У тимчасовому притулку для безпритульних тварин перебуває більше сотні собак. Облаштували його волонтери власними силами на приватній території, де немає відповідних умов, розповідає волонтерка громадської організації «Обличчям до тварин» Марина Котович. На притулку немає ні води, ні світла, нічого. Силами волонтерів була зроблена буржуйка для того, щоб готувати, кашу варити, вода привозна, стоїть бочка і все. Силами волонтерів були построєні пару вольєрів, построєні пару будок, з чого мали, з чого звозили. Побудувати притулок для тварин місцева влада обіцяла ще 5 років тому, каже Марина Котович. Тоді йшлося про те, що є ділянка та кошти. Возили нас, дивилися, шукали все. Потім знайшлася причина, що забор дуже класний вокруг стоїть, вокруг того місця. І опять же ж таки, земля чиясь. Я вважаю, що теперішній мер притулка не побудує. На утримання та контролювання кількості тварин з міського бюджету виділяють 350 тисяч гривень в рік, говорить перший заступник міського голови Іван Романюк. Та додає, розробка документації для будівництва притулку у 2017 році оцінювалась у 250 тисяч гривень. Цьогоріч ця сума буде вищою. Віддати тільки за проєктну документацію стільки коштів, скільки можна потратити на харчування тваринам, на їхню стерилізацію, ще щось, просто немає такого бажання. Просто це тільки на документи і то, які не факт, що пройдуть експертизу. Будівництво притулку проблему з тваринами не вирішить. Потрібно контролювати їхню чисельність, каже Іван Романюк. Притулок для мене лічно це тюрма. Для тварини, яка повинна пробігти за сутки порядка десь 5 кілометрів, і це тоді нормальне буде здоров'я, закрити в клітці 20 на 20, це знущання, а не допомога. Тому я вважаю, що притулок – це не панацея. Ветеринари вважають, притулок потрібен. Та для зменшення кількості безпритульних тварин потрібно виховувати почуття відповідальності за домашніх улюбленців, каже ветлікар Федір Годованюк. Я за те, щоб побудували притулок і робили, як є теж практика з-за кордону, що люди могли звернутися на притулок і взяти тваринку звідти. Треба не так боротися з бездомними тваринами, а боротися з причинами, щоб їх не було. В першу чергу треба боротися, виховувати в людях, якщо вони беруть тварину, то є правила і обов'язки. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.